У Біловарському дошкільному навчальному закладі встановили та запустили альтернативне опалення. Завдяки новому котлу у садочку дітлахам буде тепло, а заклад зможе заощадити значні кошти. У Біловарському дошкільному закладі під час перевірки температурного режиму в спальних приміщеннях, в навчальних закладах ми часто спостерігали, що було зниження температури. Запропонували Бедовлянському виконкому сільської ради про те, щоб запровадити альтернативне опалення, а саме на твердому паливі, на дровах. Значить, було рішення виконкому, після чого пішли вже всі останні процедури, і на сьогоднішній день в нас працює котельня. Заклад дошкільної освіти відвідує 34 дитини. Для малечі обирали найкраще, тож зупинилися на системі опалення нового типу. У нашому садочку було покладено котель на тверде паливо. І це дуже добре, тому що вже зараз у всіх кімнатах, у групах, у садочку тепліше стало. Тому що що цей котел більш, яка от менше затрат виділяється. Мар'яна Данилич каже, заклад повністю забезпечений необхідним інвентарем. Є і технічний персонал, є 12 чоловік, які теж сприяють, щоб у садочку було затишно і комфортно. Зробили для дітей укриття, так як зараз у цей час всі садочки мають мати укриття. Головною перевагою опалення дровами є енергонезалежність. Відключення електроенергії чи газопостачання не впливає на температурний режим у приміщенні, що в свою чергу гарантує малечі комфортні умови перебування, каже Іван Країло. Я би радив всім навчальним закладам і всім, які знаходяться в таких гірських місцевостях, а саме як Бедовлянська територіальна громада, де можна тверде паливо, а саме дрова, облаштовувати для котелень для опалення. Тому що під час таких обставин, які склалися на сьогоднішній день, це є просто і надійно. Попри ситуацію, що сталася в Україні, діти в Бедовлянській громаді у пріоритеті. Взимку у всіх навчальних закладах буде тепло.